вдався. Енко до неї шептав. Дивися, ти хлусна мене. Я високий, могутній за всіх. У мене листя красиві зелені, і кора не така, як у всіх. Я під сонцем теплим промінням, кожним роком все вищий, стою глибше пускаю коріння. Нам прохолоду ні спеки даю. Сильний я, не боюся нічого, не страстних лихоліть, не грози. Але груша шепнула до нього. А ти краще поглянь на плоди. В тебе гірки вони не завидні, десь в траві під тобою лежать. І нікому вони не потрібні, а мої груші люди їдять. Вихвалятись ми можемо багато, як ми віримо, духовно ростем, та потрібно плоди показати. Бо без них ми даремно живемо. Може, ми піднялися високо, маємо безліч духовних дарів, і коріння пустили глибоко, та нема основного – плодів. А без них наша віра даремна. Їх приносити треба завжди. Любі друзі, давайте щоденно будемо дбати про добрі плоди. Амінь. Амінь.